з народження. Ця дівчинка народилася через 10 хвилин після настання нового 2024 року. Її мама Тетяна Олексів розповідає, планує назвати дитину Єлизаветою. Це найкращий подарунок, який тільки можна отримати на Новий рік. Було все швидко. Було все швидко, було все легко, і ми щасливі. Бути мамою – це, напевне, найбільший дар, який може мати жінка. Чоловік Тетяни Андрій розповідає, до перинатального центру вони з дружиною приїхали 31 грудня. Вчора ввечері ми поступили в роддом, і новорічну ніч зустріли тут, трошки більшим складом. В родовій палаті зустрічали. Після 12 години якраз жінка народила. Для мене дуже складно, зі сторони складніше. Напевно, ніж для дружини. Дуже переживав насправді на початку, але дякуючи професійності лікарів, все пройшло успішно. Вікторія Соломон також народила доньку в новорічну ніч. Розповідає, ім'я для неї вибрала давно. Назве дівчинку Варварою. Це було неочікувано, бо ми трошки пізніше чекали на неї, але такий нам подарунок під ялинку, це круто, думаю. Я не хотіла на свята і вночі, бо я народила вночі, в 2 годині, але вже як склалося, була тривога, трошки, може, було страшно, але про то тоді не думалося. Це не описати словами, можна так сказати. Не знаю, як вам пояснити, але таке відчуття, ніби вона не вчора народилася, а була з нами завжди. Генеральний директор обласного перинатального центру «Мати і дитина» Віктор Овчарук розповідає, в обох жінок пологи прийняли без ускладнень. Мами є з дітками в спільному перебуванні, батьки є разом спільно з ними. Тобто все гаразд. Такий початок для нового року, він є оптимістичний. Сподіваємось, що це буде надалі багато жінок, які будуть народжувати українців. Максим Сказків, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.